Засідання розпочали із прослуховування запису телефонної розмови батька та родичів підсудного Олексія Цимбалюка. Їх представив суду державний обвинувач Леонід Бучковський. Це був 10-хвилинний діалог. Прокурор пояснив, що під час розмови родичі обговорювали скоєння цього злочину на замовлення. Долучивши до справи черговий аудіодоказ, суд перейшов до допиту свідків. Першим давав покази сусід родини Ващенків із Кременця Віктор Голуб. Він розповів, близько 11 години вечора разом з товаришем стояли на подвір'ї. Каже, коли почули у сусідньому дворі розмову на підвищених тонах і звук битого скла, вирішили довідатися, що сталося. Ми, війшовши в хату, вийшли з ним, закривши ворота на вулицю, і побачили, що бігло. Вибігало зі сторони бійця Ващенків, вибігало дві невідомих людини. Перший, хто біг на мене, замахнувся, я відійшов, і ці двоє пробігли. Відповідно, таке сталося перечуття, зрозумівши, що сталося на бійці Ващенку, я підійшов, подивився, побачивши зразу кров і те, що була картина досить така, рана на голові, і він лежав досить стогнав, так голосно. Він був в шоковому стані, він був весь у крові. До Кременецької районної лікарні чоловіка доправили у стані середньої важкості. Про це розповів під час допиту лікар-травматолог Тарас Мерва, який того вечора чергував у травматологічному відділенні. У нього були рвані, забійні рани голови, множинні травми грудної клітки, кінцівок. Після того, коли надалася допомога, те, що його стан погіршився, і він був переведений в реанімаційне відділення, де надавалася подальша медична допомога. Зважаючи на те, що на слухання не з'явилися інші свідки, головуючий суддя Сергій Кунцю оголосив про перенесення засідання на 21 травня. Любов Гадомська, Юрій Багрій, новини.